Сьогодні хочу вам розповісти про одну з найкращих оболонок на Android, це HTC Sense 6.0. Чим вона така хороша? Це тим, що має надзвичайно інформативний екран, який називається BlinkFeed. Сюди можна додати новини з соціальних мереж, сюди можна додати новини з інших інформативних порталів. Також тут можна в ній поміняти собі шрифт у версії 6.0 і стиль писання, що є дуже зручно і корисно. Дякую вам за увагу.